ВКонтакте. Війна за елементи. Мати одеської п'ятірні намагається через суд змусити колишнього чоловіка допомагати дітям фінансово. Сьогодні Оксана Кобилецька хоче, аби Сергій Семенов сплачував по 2 тисячі гривень на дитину щомісяця. В чоловіка вже є попередній борг за елементи, і це понад 70 тисяч гривень. В свою чергу, колишній чоловік відмовляється давати будь-які коментарі на камеру. Не сплачує елементи він через те, що нібито має проблеми зі здоров'ям, він інвалід 3-ї групи та не має постійного місця роботи. Зріння у нього з народження, тобто плохое. Это йому ніколи не мешало працювати, отримати вище образування і працювати інженером. До того, як я подавала на аліменти, він мені відповів, що він не може зустрітися зі старшою дочкою, тому що він працює, до 8-9, і єдиний вихідний у нього – воскресіння. Тому він фізично не може з нею бачитися. Тобто це з його слов, це я не маю ніяких доказательств, тому що офіційно специально по налоговой это никак не проходит. Это только его слова, которые слышала я, которые мы подавали. То есть он мне писал в соцсетях, сообщениях, но которые судья не принял к рассмотрению. Мене дали велику кількість доказів, що підтверджує, що майновий стан Кобилецької Оксани Вадимівни суттєво погіршився в зв'язку з тим, що їхні спільні діти з Семеновим потребують додаткових витрат, надані медичні довідки, а саме з діагнозами медичними, рекомендаціями від лікарів, що необхідно додатково витрачати на лікування, а також профілактичні заходи. А зараз ви вимагали 2 тисячі гривень на дитину щомісяця, а попередні які цифри? Стягнуто на підставі судового наказу 50% на кожну дитину, прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку, що на сьогоднішній день складає біля 800 гривень. Позивну заяву на збільшення аліментів суд відхилив. Мати одеської п'ятірні буде подавати апеляцію. Редакція.